Всім привіт, це спостережний пост. Я Наталія Нагорна, воєнна кореспондентка. І сьогодні ми в нашій програмі будемо говорити про ситуацію на Сумщині із людьми, які захищають Сумщину і насправді самі родом звідти, захищають так свою землю. Це хлопці 117-ї бригади територіальної оборони, Олександр, головний сержант взводу, та Дмитро, пресофіцер бригади. Знаєте, я завжди думала про те, що дуже класно, коли бригада територіальної оборони опиняється саме в своєму регіоні і захищає свій регіон, тому що, мені здається, мотивація дуже така конкретна в цей момент. Але насправді, коли це твоя територія, коли це твої будинки, твоя земля, по якій ти ходиш, а тобі доводиться, наприклад, там воювати, там стріляти. Розкажіть взагалі, як це? Ну, ясно, що мотивація підвищується від того, але якщо там з військової точки зору, то знання місцевості дуже важливо. Ну, багато людей просто там жили по тих селах, які зараз, які були окуповані, які під час окупації пішли якраз в бригаду служити. І, ну, це допомагає воювати. Я додам, Суми якраз і був яскравий приклад мотивації людей 24 лютого, коли одна кількість виїжджала із міста, а тисячі чоловіків насправді йшли по різним військовим частинам, по різним підрозділам і брали до рук зброю. І повірте мені, от в березні, в квітні місяці оці всі люди, які об'єдналися, а потім вже офіційно стали 117-ї бригади тероборони, хоча вона і створена була в 18-му році, проте фактично формування відбулося з лютого місяця. Це все 90% тих людей, які є сумчанами, які ми є мешканцями Сумщини. І зараз, коли ми говоримо так чи інакше з нашими підрозділами про можливий там наступ буде чи не буде, ці хлопці кажуть, позаду нас наші родини, наші сім'ї, наші будинки, тому ми нікуди не підемо, ми будемо тут стояти і захищати до останнього. А ви коли говорите про те, що про наступ, ви говорите, що буде чи не буде? Наступ завжди залежить від наших дій, від нашої готовності. Тобто ворог приймає рішення від того, наскільки ми слабі, і робить атаку якраз в той момент, коли ми слабі. Тому, ну, правда, вони можуть нераціонально діяти, але в даному випадку, коли про Сумщину говорили, як про можливий напрямок атаки ворожої, то зараз ситуація кардинально інша, ніж до того. Тобто достатньо живої сили, техніки, засобів ураження з нашого боку. При тому, що там ми поки що не спостерігаємо, я так розумію, що всі сили вони в основному відтягнули на Харків. Ну, але якщо ви з Сумщини, то ви, як правило, ну, жителі цього регіону знають не тільки свою Сумщину, а й російське прикордоння. Звичайно. Теж знають. Наскільки швидко туди можна підтягти сил? Теоретично, якщо б не було засобів ураження з нашого боку, то швидко, але не просто. Це буде вже непросто. Те, що ми там спостерігаємо за допомогою наших БПЛА, там глибиною розвідки там 10-15 кілометрів, як мінімум, в підрозділі скупчення не відбувається. Тому навіть якщо буде прийнято рішення підходити, то це буде важко їм зробити, підвести свої підрозділи, оскільки вони одразу опиняться під вогнем. Але по часу, скільки часу є у жителя прифронтової території для того, аби евакуюватися? Вони можуть підійти дуже швидко? Так. Ну, треба зазначити, що от зараз органи місцевого самоврядування радять мешканцям прифронтової території, 5-кілометрової зони, яка фактично кожен день 24/7 знищується, обстрілюється. Це і Білопілля, велике місто, це і Писарівка, це і північ Сумщини. І тому задля безпеки цих людей ми радимо виїжджати, і адміністрація допомагає з пошуком житла. Як тільки ситуація стабілізується, то, звичайно, ці люди можуть повертатись. Тому це взаємотакі пов'язані між собою речі, а з приводу того, чи буде, чи не буде наступ, то я хочу сказати,
Нам би найменш хотілося про це говорити. Будь-який мешканець Сумщини, який був 24 лютого на Сумщині, бачив, як вони заходили, і він готовий до будь-якого розвитку подій. Тому люди більше вірять силам оборони, люди бачать, як там фортифікації розбудовуються, люди бачать військових на території Сумщини, і вони відчувають цю всю підтримку і відчувають те, що все ж таки в нас вийде відстояти будь-яку територіальну громаду, відстояти кордон Сумщини. А що цьому, ну от ви казали, що, що цьому може посприяти, що цьому допоможе? Відстояти? Да, да. Ну от ми, я ж кажу, дуже часто чуємо про те, що дефіцит боєприпасів, наприклад. Ну, мабуть, ніхто, я не знаю, хто скаже, що а в нас достатньо. Ні, на війні ніколи ніхто не скаже, що достатньо у нього боєприпасів. Це питання ефективності застосування боєприпасів більше, ніж їх кількості. Я вважаю, що наші засоби ураження, артилерія, вони готові тою кількістю боєприпасів захистити. Але що стосується прикордонних територій, у нас багато і районних центрів, і сіл, ну, безпосередньо на кордоні знаходяться. І, ну, щоб для розуміння, лінія фронту, лінія боєзіткнення ЛБЗ і лінія кордону, вони не співпадуть. Ну, бо це треба враховувати рельєф, позиції там і таке інше. Тобто росіянам, вибачте, що перебуває, все одно доведеться зайти глибше. Зайти, а зустріти можуть їх трошки далі. Ну, фортифікації можуть бути трошки далі, якщо атака глибока. Так само і наші можуть зайти на їх територію, якщо там рельєф дозволяє, а їм треба буде відійти. Це я про те, що прикордонні села все одно є під загрозою. Я б радив би виїжджати людям. Якщо, ну, це можна швидко зробити, якщо там вже буде очевидно, що наступ відбувається. Це, ну, неможливо зробити, це голку в стозі сіна заховати. Тобто ти все одно їм прийдеться якось обнаружити себе і просто вийти, зайти, ми будемо за це зараніше бачити. А чому їх не можна зупинити до кордону? Ну от ви тільки що сказали, що дивіться, все одно, якщо підуть, то пам'ятаєте, була хвиля хейту щодо того, що немає на Харківщині фортифікаційних споруд? Так, пам'ятаю. Я вона і зараз продовжується. Неможливо будувати фортифікаційні споруди безпосередньо на кордоні. З двох причин. Я вже сказав, треба враховувати ландшафт, і це не обов'язково може бути на кордоні. Краща позиція буде трохи далі. Це перше. А друге, ну, вижені екскаватори на кордон, маніпулятори, там, вантажівки, вони одразу будуть знищені. Ми самі так робимо. Ворог не може підійти і будувати позиції безпосередньо біля нашого кордону, оскільки він під вогневим контролем знаходиться. Тому позиції будуються трошки далі, такі вже серйозні. А тут позиції стоять на нашому кордоні, наш кордон закрит повністю. Ну, те, що лінія нашого відповідальності, нашої бригади, вона повністю закрита і бійці наготові. Скажіть, а з того, що ви бачите, росіяни там собі набудували якусь? Набудували. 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 І тому і наші хлопці дуже часто знищують там не тільки бронетехніку, а дуже часто саме от інженерну техніку. Інженерна там ескаватори, там трактори, там інше. Тому що, повірте, ну, у них немає такого, що от ми зараз станемо і підемо на кордон. Вони також будуються, вони також укріплюються, вони також захищаються від наших сил. Я вам скажу, що вони будуються, от ми то, що спостерігаємо, так ніби ми на них збираємося нападати. Тобто споруди такі, ну, серйозні, вони там бетоном заливають, прям бетонні капсули. Ну, то, що у нас стоїть трошки далі, там серйозні лінії укріплення, вони встигли побудувати на кордоні. На жаль, це треба було робити нам трохи раніше, до 22-го року, щоб ми закрили це питання. Зараз, ну, це може бути провокація в будь-якому місці, і будь-який мешканець села, який безпосередньо на кордоні, йому треба бути готовим. Якщо він зараз не готовий, то готовим швидко, швидко покинути свою домівку. А ви як не просто як військові, а як жителі Сумщини, ви лінією оборони задоволені з того, що ви бачите? Ну, все ж познається в порівнянні.
І ну, те, що ми відчували в лютому 22-го року, те, що от особисто я бачив, коли з квітня наші сили оборони потроху-потроху виходили за межі великих міст, там Суми, Хтирка, Шостка, і брали державний кордон під свій контроль, і починали будуватися, фактично фортифікації починалися будувати з квітня 22-го року. Але, з моменту деокупації. Так, як тільки ми вийшли на державний контроль. Але своїми силами, потім залучаючи техніку там громад територіальних, органів місцевого самоврядування, а вже з минулого року, ну, це дійсно серйозна обласна державна адміністрація, там, за державні кошти, за допомогою територіальних громад, це все будує. Ну, однозначно, якщо порівнювати з 22-м роком, то, повірте, це небо і земля. І люди це бачать, а головне, що сили оборони, хлопці, з якими я спілкуюся, які кожен день ці фортифікації бачать, які беруть участь в тому, там, розмежуванні і так далі, ну, вони кажуть про те, що дійсно ці фортифікації точно можуть втримати і дати відсіч ворогу. Я дуже сподіваюся, що вони нам не знадобляться, проте вони будуються, вони є і всі все бачать. Скажіть, в 22-му році у росіян була така дуже нагла тактика, на чому вони багато в чому, саме через це вони і погоріли, вони просто йшли колонами. А зараз змога заходити колонами в них буде чи не буде? Нульова. Нульова можливість. Два дні тому в інтернеті був ролик, сумський напрямок, Суджа, да, якщо не помиляюсь, розбита колона. Вони здорово пішли колоною, ну, може вважали, що їх там не побачать, або там відстань. Не дістануть. Да, не дістануть відстань, але дістануть. Ви розумієте, ми інші, ну, тобто, все по-іншому. У нас є розвідувальні засоби, які бачать глибоко-глибоко. У нас є спеціалісти, які зараз навчені на FPV-дронах, на розвідувальних дронах. У нас є там розвідувальні роти, які кожен день дають нам інформацію про переміщення ворога, про ротацію ворога і так далі. Ну, ми володіємо ситуацією точно. І ну, хлопці по-іншому це розуміють, і інша бойова робота. Тому говорити про те, що вони там зайдуть колоною, ну, 1000% ні. Ні, що зайдуть, це буде тільки добре для нас. А яким чином вони можуть спробувати зайти? Тобто, яку тактику вони можуть використати, сподіваючись на те, що це спрацює? Це будуть малі групи, це будуть якісь піхотні групи? Це буде авіація. Це буде подавлення авіацією, і ми дуже чекаємо F-16, ну, бо на всіх напрямках. Ми зараз просто бачимо, як відбувається. У них теж не вистачає засобів. Ми бачили кожного дня, там ще місяць тому, ми бачили кожного дня над нами десятки БПЛА розвідувальних. Зала, Орлан, Суперкам, це просто літали над нами отак і все дивилося. Зараз ми можемо за цілий день не побачити жодного. Ну, реровці просто в групу не викладають жодного в повітрі ворожого БПЛА, який би спостерігав. Ми розуміємо, що все відтягнено на харківський напрямок. Якщо вони вже захочуть сюди заходити, ну, наприклад, приймуть таке рішення, ми чітко побачимо, ну, за формальними пустити. Ознаками побачимо, що щось готується. Зараз ми на глибину нашої розвідки не бачимо скупчень. На деяких їхніх ВОПах може бути там 2-3 людини, просто щоб вони там знаходились. І це підтверджується кількістю обстрілів. От якщо найбільш інтенсивні обстріли у нас були в березні 24-го року, вони досягали, ну, там, по всієї області до 100 обстрілів, а ну, один обстріл це може бути і градів там 20, або мін там 10, і до 1000 власне прильотів ми рахували. То на сьогодні це значно менша кількість обстрілів, більше вони зараз застосують FPV-дрони, ну, тобто так, локально, тримаючи в напрузі цивільне населення. Це називається вогневий контроль, те, що ми, в принципі, теж з ними робимо. Але якщо полетять штурмовики і будуть збрасувати каби, то це вже буде, ну, більш серйозний сигнал. Але ми постійно чуємо, що Сумщина під обстрілами авіації. Ну, от останнім часом, ну, те, що приліт був в Краснопілля, в центр, на жаль, з жертвами даному тижні. А так інтенсивність дуже впала обстрілів саме важким озброєнням, кабами, фабами, ракетами. Да.
Але ви розумієте, що поновлення і збільшення – це буде сигнал? Звичайно, так. Звичайно, вони без авіації не заходять. Це тактика нормальна, НАТО теж так робить. Спочатку завоюється перевага в повітрі, контроль з повітря, а потім заходять війська. На жаль, ну, ми зараз просто з зав'язаними руками в цьому сенсі. Але я думаю, що все скоро розрулиться. В сенсі без авіації? Так. З недостатньою кількістю авіації, давайте називати це ще так. А скажіть, зараз літо, Зеленка, наскільки це вигідний час для їхнього наступу? Тобто спеціально чекали зараз? Це вигідний час для обох сторін. Для обох сторін. Тобто Зеленка, вона зайти, ну, зайти не так просто через державний кордон, безперешкодно там перейти, непоміченим, бо СП контролюють державний кордон. А самі СП, вони скриті також Зеленкою. Так, типу, як перевага, так і недолік для обох сторін. Тому, скажіть, це як в футболі, м'яч круглий, поле квадратне. Всі в равних умовах тут. Але все одно наступати набагато важче, ніж тримати звичайно оборону і глуху оборону, я так розумію. Звичайно. А звісно, яким би круглим не був цей м'яч, але в них завжди є перевага по боєприпасах, це те, що ми бачимо. Ну і в живій силі у них більше людей, але ж... Ну, у нас є свої козирі, однозначно. От ми починали з мотивації. Так, да, мотивація – це те, що якби підштовхує нас. Ну, вас в бригаді зараз, я правильно розумію, не тільки жителі Сумщини. Вас, ну, звичайно, є кадрова ротація, люди набираються і так далі, але абсолютна більшість людей, вони прийшли саме в батальйони, в управління бригади в лютому 22-го року, і вони продовжують тут служити. Які у вас кадри? Це переважно молоді люди, чи це більше люди старші? От є, знаєте, у вас якийсь, я розумію, що не можна середній портрет намалювати, але до бригади пішли більше яких людей? Чим пізніше формувався підрозділ, тим старший особовий склад. Ну, мені 56 років. Наприклад, я, ну, і насправді те, що я бачу кругом, ну, якщо людина там нижче 40, це вже у нас молодняк. Да. Тому, да, ну, в принципі, да, воює держава, воює народ. А пішли більше люди з міст чи з сіл? Я б сказав, що так і так. Ну, якщо в перші дні однозначно це були міста, а потім вже люди добровольцями приїжджали, до речі, із сіл в місто Суми, там добиралися в інші великі міста і вступали до лав тероборони. Вони продовжують бути. Є дуже багато таких ознак, знаєте, на які люди орієнтуються. Я пам'ятаю, на Донеччині дивилися, чи пошта працює. Якщо там пошта працює, то значить, ще можна трохи лишатися. Якщо пошта закривається, то наскільки зараз все працює от в такому контексті на Сумщині? Ну, у нас також є легенди, що якщо поліція в Сумах, то все нормально. На сьогодні поліція в Сумах, все окей, і люди це знають. Ну, я знаю, що в Турецьку така сама історія, що працівники ДСНС кажуть, ми маємо їздити в маршрутках, тому що люди, коли вони нас бачать, вони розуміють, що місто ще. Так, для людей це дуже важливо. Ну, розуміючи, що вони не самі, і тут є захисники, вони поруч, вони не виїжджають, вони з тобою на зв'язку, і ти продовжиш вірити. А знаєте, спілкувалися з представниками бригад, які також обороняють Сумщину, готуються до того, щоб обороняти Сумщину, якщо все-таки піде черговий етап російської навали. І вони говорили про те, що порівняно з іншими регіонами України, ну, місцями навіть привітніше населення. Але ви дуже багатьох людей знаєте. Ну, от, наприклад, я можу сказати, що от в Херсоні чітко знають, кого треба остерігатися, навіть якщо людина робить вигляд, що патріот. А на Сумщині? Тобто, наскільки багато тих людей, в яких ви не впевнені? Ну, не сказав би, що багато, але то, що є, це точно. Є люди, які наводять
ворожу артилерію, і їх відловлюють там спеціальні служби. Такі випадки бувають, але не сказав би, що багато. Населення, маючи навіть російські корні, воно дуже швидко українізувалося. Я просто, от в мене у підрозділі є солдат, який просто родом з одного з сіл, через які ми, ну, на нашому секторі. Він може їхати на машині. О, мама! Раз зупинився, вибіг там поздоровкався, там пішов. Тобто, я бачу, як населення налаштоване. Але, блін, все одно ми бачимо повідомлення, що СБУ затримало. Такі випадки бувають. Я думаю, що це, ну, в принципі, могло бути в будь-якому регіоні. Я не можу сказати, що хтось там, населення більш патріотичне або менше. Я вважаю, що Суми в 22-му році, під час окупації, ну, Сумська область, доказала, що вона – це Україна. Але росіяни примушують доводити це знову. Росіянам тепер начхати, у них інша позиція. Вони вважають, що якщо ти не росіянин, тебе треба знищити. І це війна на знищення. Нам нікуди відступати. Ви були морально готові до того, що росіяни, з якими, ну, можеш через вулицю жити, умовно, не через вулицю, через кордон, але це фактично в Сумській області, це фактично через вулицю, що вони будуть ось такими. Я розумію, що вже понад 2 роки повномасштабного вторгнення, і здавалося б, достатньо часу для того, аби зрозуміти про росіян усе, але менше з тим. Ну, психологічно це ще складно воювати з росіянами? Дивіться, тут я не дуже, можливо, там показовий приклад. Я чітко це розумів, ну, в силу того, що я працював на телебаченні до цього, і в медіа працював, і я розумів, що, ну, що відбувається. Що стосується людей, які жили при кордоні, мали родинні зв'язки на тому боці, то для них це було просто, ну, не знаю, це шок був. І ми дуже, ну, ми думали про те, як вони з цього шоку вийдуть, вони який бік приймуть, родичів чи України. І от для мене було дуже то, щоб вони прийняли все-таки Україну. Розірвали родинні зв'язки багато. Як на вашу думку, я розумію, що в разі наступу, хай би він був максимально відтермінований, або якщо він вже має статися, хай би він стався в той момент, коли ми максимально будемо до цього готові, але я розумію, що повторна окупація, ймовірно, страшніша за першу окупацію, тому що доєднується помста. А як це пояснити людям, які живуть на прикордонних територіях? Та люди це розуміють. Я думаю, що вони стараються. Вони лишаються, тому що вони є українською територією. Вони це відчувають. Ну, є довіра, мабуть, до Збройних сил, перша. І може якась віра, там, може трошки невмотивована віра в те, що все буде добре. Люди, от ми ж їздимо, люди сіють, просто прополюють, окучують вже, ну, городи, да, поля. Я дуже насторожена, коли люди сіють, тому що я думаю про те, що це поле, можливо, мало бути замінованим. Чи ні, там, де це, треба, ні, все-таки сіють? В залежності від, не на, скажімо так, не на кордоні. Такі речі, да, такі речі, ті заміновані поля не сіють ніхто, а такі речі контролюються, погоджуються з військовими. Тому. Тобто працює все одно вся, ну, інфраструктура, не вся, звичайно, ну, там такі там штришки з всіх магазинів в смузі пропали кавові машини. Я питаю, ну в чому проблема? Хазяїн забрав, вважає, що це там, ну це, я вам скажу, що, ну, якби після інтенсивних обстрілів, да, він, можливо, переживає там за своє обладнання, там таке інше. Але люди просто п'ють каву тепер розчинно і живуть далі собі. Хоча мені здається, що в місцях, де є скупчення військових, навпаки, виставляють максимальну кількість, да, кавових машин. Це хороший бізнес. І по кавових машинах можна зрозуміти, скільки військових в регіоні. Зараз
Ну, от я спитаю ваші особисті відчуття. У вас є стан тривожності зараз за те, що буде далі з територією? У військового не може бути такого стану. Це значить, він неефективний буде. Він має бути готовий завжди до всього. Інакше ти неефективний, ти не можеш. Я не хотів би, до речі, от ми просто багато говорили позитивного, не хотів би, щоб це виглядало, ніби ми заспокоїмо, що нічого не буде. Все можливо. Все можливо. Але треба розуміти, що не буде того ефекту якби неочікуваного наступу, а будемо знати зараніше, і можна буде повідомити людей. Ну, ваші родини залишаються зараз? Так. Як і в 22-му році. Так. Що має статися, щоб примусити вас евакуювати родину? Дружина тоді відмовилась просто виїжджати. Я вмовляв, але вона відмовилась. Все. Ну, ми розуміємо, що дружині військовослужбовця Збройних сил України дуже небажано зараз опинитися. Але мені приємно, що ви не вірите в те, що ця територія може бути... Я вчора, у мене дитина 1 вересня в першій класі, де я вчора подав заяву в школу, там жодних змін в планів немає, ми підемо. Сумська школа, все нормально. Ми навчилися, мені здається, жити в цьому стані війни. Жити. Не очікувати, а просто це просто робота. Просто робота, яку ти виконуєш. І ти сподіваєшся на результат, бо ти на нього працюєш. Да, але одночасно, мені здається, можливо, це не стосується саме військових, а можливо, військових навіть в більшій мірі, що всі очікують, щоб закінчилося і можна було жити якимсь дуже звичайним, дуже нормальним життям для Сумського, для цього регіону, який, дуже важко кудись подіти Росії, яка від тебе на такі невеликі відстані, на нормальне життя на найближчий рік можна прогнозувати? Молоді можуть. Не знаю. Я живу кожним окремим днем, я думаю, що абсолютно більшість так і живе в Сумах. В Сумах, в області. Там. Тобто на такий великий проміжок. Ні, думаю, так, що ми перестали створювати плани на якісь там перспективу. Тобто у нас горизонт планування там у кого зовсім погано, то день, у кого там трошки простіше, там тиждень. Я не знаю, що буде завтра. Я вчора був зовсім в іншому місці. Сьогодні я сижу перед вами. Нам дуже приємно, що ви сьогодні сидите в нас у гості. Але, ми навчилися жити в такому режимі і саме просто жити, не очікувати, не переводити життя там на щось. Все якби йде своїм. Але це питання я все одно мала поставити, тому що мені я бачу, як багато шукають різних нумерологів, астрологів, когось, хто скаже, що все буде добре. А від військових, звісно, почути такий прогноз, можливо, через те, що вам доводиться говорити правду. Їдеш по Донеччині і відразу бачиш і відчуваєш присутність дуже різної техніки. А ти бачиш там відразу щось і важче, трошки щось, що підтримує піхоту. А коли ти їдеш по Сумщині, здається, що нічого немає. Партизанський край. Дивіться, яка штука. Вони свою техніку не підводять дуже близько до кордону. Глибина там 10-15 кілометрів до нас досяжна для нас, нашими засобами, без проблем. А наші теж не виставляються нафіга. У них є можливість уразити, тому наші Богдани, як ми називаємо блуждаючого Богдана, їздить і стріляє. Зато вона жива. Я бажаю всім
захисникам України, їхнім родинам залишатися живими, а вам особливо бажаю мати змогу жити вдома. Дякую вам дуже, що ви були сьогодні з нами і зробили все для того, щоб насправді мені особисто додали оптимізму, що стосується Сумщини, тому що очевидно, що переживаємо не тільки за якісь конкретні регіони, а переживаємо за всю Україну. Я Наталя Нагорна, це наш проєкт «Спостережний пост». Сподіваємося, що ви на нас підписуєтесь, іноді там ставите нам якісь лайки, пишете коментарі, не тільки погані, але ще й приємні. Дмитро та Олександр, 117-та бригада територіальної оборони. Люди, які встали на захист своєї землі, на захист Сумщини. І я вірю і сподіваюся, що все у вас вийде. Дякую, хлопці, дівчата, дякую, захисники. Слава Україні! Героям слава!